Всім привіт, з вами Курочка. І сьогодні щось киці погано стало. Вона росте. Вона виросла вже така гігантська. Тепер і дружина. Ти що робиш? Вона що, дивіться, що вона зробила. Уже тут заново, вже тут. Ой. Куди вона зникла? Ага. Вона під землю провалилась. Мама мій, вона вже все рознесла. Тепер вона, знаєте, яка? От така. Йой, вона вже зруйнує все. Ай, вона вже отак. Вона вже все тут рознесла. Мама мія. Басейн пропав. Це роздавила. І дошку. Вона вже навіть двері. Ой, вона вже що тут була. Маша! І Гоша, це де тут? Вона росте. І вона вже розтягується. Ви не кажете, вона вже розтягується. Ой, яка вона вже велика. Що? Ой. Вже вона більше не росте. В тебе якийсь еліксир, щоб вона зменшилася. І вона така товста, що вона вже сіла. Вона вже поламала половину. Чого? Ай. Ай. Вона вже тут занадто, щоб нам знадобилося. Що вже не знадобиться? Ти нащо це все ламаєш? Тебе десь. Ой, стоп. Ой. Ой. Кущ ламається. Так кущ. Ось чийта вона тепер зменшується. Лапу. Тепер вона зменшилась. Тепер як ліпішка. Мучить мені хтось. Я вже зменшуюся. Я вже як ліпішка. А я зменшуюся. Ой, вона вже не росте. Вона більше не виросте.
Ой, опять макака з'явилася. Дивіться, це ж неможливо. Не, собачка, не разей. О, ні, тільки на цей зір. Його, що зробити? Його, що? Це ти не туди. Його, що? Він не виплює. Тепер прощавай. Киця, вона вже не вижила в цьому відео. Тепер киця не вижила. Тепер його, що твій? Так, ти не знає його. Його, що ні. Його, що згоріла. Блін, жалко. Тепер Вова, де ти? Вова. Ой, я вже такий. Блін, я вже теж росту, блін, а мені так видіти на такі. Ой, я росту, що робити? А на країні моїй мозги. Мені їздити, Іван зменшується, не їздити. Іван зменшується тільки на це, тільки на маленький пупс, тільки на маленький пупс. Блін, він же теж. Все, він же не виросте. Більше ніколи не виросте. Його на частини. Блін, його вентилятор вже знищив. Блін, друзі, його тепер вентилятор знищив. Ну що тепер робити? Ну, кеску побачив. Друзі, кеска. Ти буду кеска через пару хвилин. Через пару годин. Я вже до ночі. А де мої друзі? Вони що, померли? Ні, тільки не це. Тепер я ж сам тепер. Тепер я сам що робити? Ну що робити можу я? Вони що, померли вже? Тільки це я один, хоча б я не помер. Вони померли, і я добре, що я не помер. Давай, киска. Чого? Кукуріку. О, що? Добрий ранок. Все, його нема. Ніхто вже нема. Тепер нічого нема, навіть друзів нема. Даже Чикін помер. Я вже залишився. І Лоша помер. Тож собака.
І так, друзі. Так, друзі, була сумна серія. Якщо ви хочете підписатися, поставте лайк. І всім пока-пока.